Львів'яни стараються дотримуватися посту. Для молоді цей час є справді періодом неймовірних зусиль. Стараюся по максимуму, кажуть, постити, але там вже як виходить, звичайно, ми студенти, то і важко в такому колі, в такому окрузі, але стараємося, там вже як виходить. Не слухаємо музики, не вживаємо ненормативну лексику, ну і стараємося не їсти м'ясного. М'ясного і справді купують менше, однак продавці це відчувають лише у перші дні. Тож перший день посту, перший тиждень. Люди не їдять м'ясо. А на загал, наприклад, під час великого посту, чи купляють, чи більше? То вже, прямо, як вам пояснити, три тижні воно не піде, а потім вже трошки помаленьку, вже на свято будуть брати, на Пасху. Може, перші дні, а так в загальному купують м'ясо. Пан Валерій – колишній приватний підприємець. Зараз паламарює у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Каже, що постити почав з 2004 року. Протягом кількох років для нього головне у цей час не їсти м'яса та молочних продуктів. З часом зрозумів, така церковна дієта не є постом. Для мене навчитися працювати з радістю і з любов'ю – це є піст. Мене навчитися приймати людей такими, якими вони є – це для мене є піст. Якщо я пробую навчитися, наприклад, казати «ні», тому що воно потрібно казати людям «ні» інколи. Священники пояснюють, миряни часто плутають обмеження в їжі зі справжнім духом Великого посту. Це не є суто стриманість зовнішня фізично від їжі, так? Це може бути і переходити навіть до сфери якоїсь психічної, психологічної, так, чи душевної там стриманість, я не знаю, від думок, від слів, від яких певних образ і так далі. А це так само не вистачає, так? Це потрібно йти ще набагато глибше, аж до сфери духовної, так? Коли людина має, скажімо так, розуміти, що їй забороняє приходити до Бога, і це відсторонювати зі свого життя. Цьогоріч Великий піст триватиме до 15 квітня. Любомир Ференц, Юрій Герасимов, Олег Кухар. Головні новини Львова.